Ось таке озеро Прахарова. Затоплені вулиці та повалені дерева. Львів ще не встиг оговтатися від минулотижневого буревію, як місто накрила нова стихія. Шквальний вітер, грім та блискавка знову налякали львів'ян. Через негоду частина міста знеструмлена, електротранспорт тимчасово не курсує. У соцмережах мешканці міста діляться відео та фото наслідків негоди. Повідомляють про повалені дерева на вулиці Чупринки, Повітряній, Личаківській, у парку Франка та біля церкви Святого Юра. На Сахарова обвалилася частина фасаду, а на Спадиста зірвало дах. Традиційно підтопило площу Ринок, проспект Чорновола та перехрестя Сахарова-Вітовського. Рятувальники уже викачують воду на вулицях Городоцькій та Чайковського. Там підтопило підвальні приміщення у житлових будинках. У мерії створили штаб для ліквідації наслідків негоди. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.